Чим більше кведів, тим більший податок. Детально розбираємо цю тему в цьому відео. Протягом всього відео буде ретельний аналіз, а ближче до кінця відео зробимо висновок. Тому обов'язково додивіться до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам потрібно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Для звернення до мене за оплатними послугами контакти є на відео. Дехто думає, що за кожен квед потрібно платити податок. Дехто думає, що незалежно від кількості кведів, податки одинакові. Істина, як завжди, десь посередині. Зараз, до речі, під час карантину багато хто перейшов на доставку і додає кведи додаткові для доставки, тому це відео може бути вкрай актуальним. При реєстрації бізнесу, чи це фізична особа-підприємець, чи юридична особа, потрібно обов'язково обрати квед. Без кведу не можна зареєструвати своє підприємство. Як обрати квед? Я вже розказував в багатьох своїх інших відео. Посилання на одне з цих відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. Насправді, розмір податків залежить більше не від кведів, яких ви обрали, а від системи оподаткування, яку ви обрали. Хоча кведи теж опосередковано впливають на розмір податку. Почнемо із загальної системи оподаткування. Саме на загальній системі оподаткування можна обирати будь-які кведи для здійснення діяльності. Але нюанс полягає в тому, що на деякі види діяльності потрібно платити додаткові податки, зокрема акцизний податок. Наприклад, якщо у вас автомобільний салон, виробництво алкоголю або деякий інший вид специфічної діяльності, який потребує сплати акцизного податку, то ви, окрім загального податку на прибуток, платите також і акцизний податок. Тобто для певних видів діяльності на загальній системі оподаткування існує додатковий акцизний податок або деякі інші податки. Проте для більшості кведів не існує додаткових податків. Наприклад, якщо у вас буде 10 чи 20 кведів, у вас все одно буде один податок на прибуток. Ну або якщо хтось платить ще ПДВ, то буде додатково і ПДВ. До речі, в одному із своїх відео я вже оглядав всю податкову систему України, розказав, які є податки в Україні, хто їх платить, який їх розмір. Якщо тобі актуально це дізнати, обов'язково перегляньте відео, посилання на нього залишу в підкастці. А тепер перейдемо до спрощеної системи оподаткування. Вона досить популярна серед малого та середнього бізнесу, а також ФОПів. Якщо у вас ФОП на третій групі, то ви будете платити або 5% без ПДВ, або 3% і ПДВ. Цей розмір податку, єдиного податку, не залежить від кількості ваших кведів, чи у вас їх 3, чи у вас їх 6, чи у вас їх 10, все одно ви будете платити тільки цей єдиний податок. Але, до речі, потрібно мати на увазі, що на спрощеній системі оподаткування можна вибрати не всі кведи. Деякі види діяльності на спрощеній системі оподаткування заборонені. Я, до речі, вже знімав відео на цю тему, тому запрошую вас переглянути те відео за посиланням у підкастці. А от на першій та другій групі спрощеної системи оподаткування кількість кведів має досить велике значення. Розмір єдиного податку для першої та другої групи встановлюється місцевими радами в межах лімітів, які встановлені державою. Для першої групи розмір єдиного податку може становити до 10% до розміру мінімального прожиткового мінімуму, а для другої групи розмір єдиного податку становить до 20% до суми мінімальної заробітної плати. Як я вже сказав, вони становлять до такого-то відсотку, тобто менший відсоток можуть становити місцеві ради. Наприклад, Київська міська рада для першої та для другої групи платників єдиного податку встановила для всіх максимальний розмір єдиного податку, тобто незалежно від видів діяльності ви платите один максимальний єдиний податок. А от Львівська міська рада, наприклад, для деяких видів діяльності встановила менший розмір єдиного податку, там 14, 15, 18% від мінімальної заробітної плати або й менший. До чого я веду? Наприклад, у вас є три кведи. На один квед встановлений податок 15% від розміру мінімальної заробітної плати, на інший 18%, а на третій 20%. Так от в такому випадку ви будете зобов'язані платити єдиний податок від вашого максимального кведу, тобто за той квед, який встановлений максимальний розмір єдиного податку. Не потрібно буде платити єдиний податок за кожен квед окремо, але загальному єдиний податок платиться від того кведу, який найдорожчий. Таким чином, деколи вигідно мати меншу кількість кведів і платити менший розмір єдиного податку. Але звичайно, що кведи мають відповідати вашій реальній діяльності. Щоб встановити, чи дійсно ви не переплачуєте єдиний податок, потрібно ретельно перевіряти рішення вашої місцевої ради, дивитись, який розмір податку встановлений і так далі. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і ви в складні часи на карантині зможете зекономити на єдиному
єдиному податку. І сподіваюсь, ви вже подали заяву на відпустку по єдиному податку, а якщо ще не подали, то всі приклади заяв, їх заповнення та як їх подавати є на моєму сайті, обов'язково їх перегляньте, завантажте та скористайтесь. Якщо вам потрібно юридичні послуги чи консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти на відео. Пиши свої питання в коментарі, їх варто обговорити. Обов'язково став цьому відео лайк, підписуйся на мій YouTube-канал, Telegram-канал, читай мій сайт, ділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями і обов'язково став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на моєму каналі. Обов'язково переглянь інші відео, а там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.